слухайте, я вам скажу, чи одну і дурнецю. Є породіні, одні живші, вуйко за гранєцю. Добре їм сни у світі живой, про біду і не знали. Повід вуйка й за гранєці пакунків читали. Пакунки йшли за гранєці з усяким товаром. Лиш не знали, що заслабне вуйко ні за тваром. А тут поштар приніс карту і до самої хати, щоб її пішли знов на пошту і посилку забрати. Та й приносив мені посилку, бігом починають, що вуйко весло в нового все перезирають. А там свідре в пустке туфлі, ще й дітині ігрушка. Лиш лежить, чи й без напису, якась карабушка. Карабушку в мене відкрили, туди й зазирають. Це той кава і це приправа, в мене саме не знають. Прислав нового і ніго ні угадати. Та й думають, будем з їдов цеся пробувати. Зварили й добрий борщик, та й цим поріділи. То залебний йде за тиждень, горщок спорожнєли. Зварили й з макароном, а то з тим ще гірше. Та й думають, варім каву, і може так би ліпше. Так залепли карабушку, то ту спорожнєли. Лишні смаком, а за то, що шугуй та любили. А тут письмо у два тижні від вуйка дістали, щоби пішли. Тут письмо і у два тижні від вуйка дістали. Та й у письмі в кінці листа таке й прочитали, що ваш вуйку вже покійний, як мав умирати, то просив, щоб на Україні його поховати. Ми в посилці й брат із вуйка там вам передали, то зробив, як вуйку просив, бестя поховали. Та як мені це й прочитали, всі осторопіли, як ми вуйка поховаємо, як ми вуйка з'їли. Та й в кінці саме собі таке й сказали, то хіба що й поховаємо то, що схарчували. Так що раджу і не їхайте, люди, за границю, бо і вас можу поховати тут через будь-яку.